На початку засідання міський голова оголошує звернення. Одне з них – до президента та Верховної Ради щодо стабілізації цін на продукти харчування та зупинення інфляції в Україні. Тим часом слово просять сумські машинобудівники. Виступають щодо погашення боргів із заробітної плати. Стосовно цього Олександр Лисенко пообіцяв запросити на наступне засідання сесії керівництво заводу. Далі переходять до бюджету. Над головним документом громади депутати працювали більше 3 місяців, але так і не змогли прийняти його в 2021 році. Роблять чергову спробу в 2022-му. Депутатка Ірина Дяденко виступила із заявою, що не буде голосувати за кошторис, бо «Сила і честь» – єдина фракція у міській раді, пропозиції якої не були враховані у проєкті бюджету 2022 року. Усі ваші партії мають пропозиції в міському бюджеті, окрім політичної партії «Сила і честь», я хочу сказати єдине слово, яке сьогодні у мене на вустах і на думці. Це, шановні мої, зговор. Тому я вам не дякую. Я буду як працювала, так і працювати чесно і відповідально. А кожен із вас має дати собі раду, що він зробив. Міський голова коментує, пропозиції фракції «Сила і честь» є важливими і стосуються сіл і сели, що увійшли до сумської громади. Особисто я голосував за дані пропозиції. Чому в залі не знайшлося голосів? Я б не хотів би це пов'язувати з політикою, але я думаю, що це так трошки такий присмак політики. В цьому питанні він був все ж таки. Ці кошти, які заплановані депутатською фракцією «Січ», повинні бути враховані. Я думаю, ми обов'язково їх врахуємо в березні місяці. У зв'язку із недотриманням виконавчим комітетом Сумської міської ради вимог закону України про доступ до публічної інформації під час підготовки, розгляду та ухвалення рішення та враховуючи відсутність завчасного оприлюднення, скасувати рішення виконавчого комітету від 21 січня 2022 року. Із такою ініціативою вийшла фракція «Слуги народу» у Сумській міській раді. Політична партія «Слуга народу» в Сумській міській раді зареєструвала проєкт рішення про скасування рішення виконавчого комітету. Те, яке було прийнято про підвищення тарифів для населення міста Суми, депутати усіх фракцій підтримали дане питання. Актом небаченого нахабства, жадібності та поплюження законів України назвав резонансне рішення виконкому нардеп Михайло Ананченко. Саме тому, говорить народний обранець, «Слуги народу» відреагували миттєво. З соціальних мереж дізнався про те, що підвищується тариф, і дізнався, в який спосіб, телефонуючи нашим членам виконкому, так справді їм підсунули, можна сказати, це рішення, тому що під видом коригування тарифів, тобто вони не думали, що таке значне підвищення буде. Ну, вони також люди, ми розуміємо, що члени виконкому їм можуть десь не звернути увагу. І як тільки ми дізналися, що це рішення є, ми одразу ж підготували проєкт рішення. Це є критичним і принциповим для нас, і це не має бути підвищено взагалі. І тим паче таким шляхом якогось обману, коригування, якогось незрозумілого нам. Нардеп вважає, що такі соціально важливі питання не можна проводити як технічні рішення на виконкомах у робочому порядку та без обговорень з громадськістю. Ще одне питання на засіданні сесії – компенсація різниці в тарифах. На це у міському бюджеті передбачили майже 200 мільйонів гривень. Тобто це кошти платників податків, які кожен сумчанин заплатить для того, щоб збалансувати і компенсувати всі ці речі. Ця компенсація вимагає від нас закласти в бюджет 184 мільйони. Звісно, є додаткові джерела фінансування з державного бюджету, це 4% ПДФО, відповідно акцизні. Акцизний податок залишається в бюджеті, але цих коштів не вистачає. Ми сподіваємося, можливо, компенсація все ж таки буде по другому півріччю, можливо, з бюджету з державного відповідною субвенцією. Але в даний час така ситуація. Як буде виглядати тариф в подальшому? Ми будемо ще раз його перевіряти, якщо вони будуть до нас звертатися. Але я точно можу запевнити, що для мешканців нашого міста в цьому році платіжні доручення залишаться на рівні минулого року. Головні ж програму, додає Олександр Лисенко, намагались не зменшувати. Натомість депутатських коштів стане вдвічі менше – замість 1 500 000. 80 мільйонів передбачили на обладнання в медичні заклади. Ще одне рішення сесії – приміщення на вулиці Троїцькій, де свого часу розташовувалося обласне управління охорони здоров'я, передають новоствореному підрозділу Центру територіальної оборони. Друге пленарне засідання сесії відбудеться вже наступної середи. Анна Світлична, Володимир Сурков, АТВ.